Алія Ямілова виховує дитину з розладом аутичного спектру. Її 5-річний син має проблеми з комунікацією, зовсім не розмовляє. Пані Алія ділиться: у моменти, коли закінчуються внутрішні сили, дуже не вистачає підтримки ззовні. Ти починаєш постійно вигорати, і вже, коли ти вигораєш дотла, вже не залишається сил для боротьби. А ці сили дуже потрібні, тому що, якщо не ти, більше ніхто твоєму дитину не допоможе. Алія бере участь у благодійному проєкті – тренінгу для матерів дітей з особливими освітніми потребами. Каже, у Дніпрі такі заходи – велика рідкість. Откровенно говоря, коли ти дуже багато грошей вкладаєш в розвиття дитина, в його в дальніше навчання, на себе не залишається, тому що ти розумієш, або ти, або дитина. Тому цей проєкт дуже важливий і дуже потрібен. Протягом 2 місяців учасниці тренінгу працюватимуть із психологинею у форматі групової терапії. Усього заплановано 4 зустрічі на базі дитячого центру нейрореабілітації «Дніпро Sensory World». Психологиня Олена Живаго, вона буде розбирати питання особливого материнства, як його поєднувати з соціальним життям, питання психологічної самодопомоги, мережування мам, щоб вони зрозуміли, що вони є дуже великою силою, є одна одною та є великою опорою одна для одної. Під час навчання діти будуть під наглядом реабілітологів та вихователів центру. Ми намагаємося на території нашого сенсорного простору надати комплексну допомогу не тільки дітям, а всім цілим сім'ям. Це дуже важливо, вони цінують це, і я думаю, що ідея прекрасна. Проєкт повністю фінансує Український жіночий фонд. Георгій Марков, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.